Безкоштовний магазин – це нова акція дніпропетровських волонтерів. Він створений для надання допомоги родинам загиблих бійців АТО. Там можна знайти одяг, шкільне приладдя та книги. Як знайти цей склад і хто поповнюватиме його запаси, дивіться у сюжеті нашого кореспондента. Приміщення для благодійного магазину знайшлося на території колишнього трамвайного депо. Кімнату довелося пристосовувати для зберігання речей. Марія каже, добре, що є хоч така, а праці волонтери не бояться. Ми всі були чисті, але ми постирали, тому що нічого страшного. Волонтери просять приносити чисті речі. Кажуть, хай будуть хоч і не нові, але придатні для використання. Адже за ними прийдуть особливі люди – дружини та діти загиблих бійців АТО. Для них постаралися і зробили цей куточок зручним. Для дівчат школьні, для мальчиків школьників. Для відвідування безкоштовного магазину є одна обов'язкова умова – документ, який підтверджує родинний зв'язок із загиблим бійцем АТО. Марія використовує всі можливості, щоб розповісти про роботу складу детально і допомогти людям. Работать он будет, я предполагаю, по понедельникам и средам с 9 до часу. Но, в принципе, если людям неудобно, они могут созвониться со мной. І в якийсь удобний день ми індивідуально договоримося. За номером 095 547 74 99 можуть звертатися як ті, кому потрібні речі, так і люди, котрі хочуть поділитися добром. Також можна просто приїхати за адресою проспект Карла Маркса, 119А. Щоб така навіть невеличка посилка і взагалі речі, які відібрали для допомоги родинам загиблих, потрапили за призначенням, їх треба підписати ось так. І залишити у центрі допомоги Дніпра. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини 11 каналу.